Кременчуцькі ветерани АТО на чолі з комбатом Олександром Щербиною передали військовим відремонтований Hyundai Galloper. Отримали його військові 17-го окремого мотопіхотного батальйону. Ремонтували автівку хлопці за допомогою Олександра Пустовоя. Він служив разом з Олександром Щербиною. Сам колишній заступник командира 57-ї піхотної бригади, ветеран АТО, член громадської організації «Армія нескорених» Олександр Щербина каже, що ця машина, яка у 2014 році йому подарували волонтери, для нього є легендарною. Привезли автівку 2 місяці тому зі зламаним двигуном. Її вирішили відремонтувати і зробити так, аби надалі вона повернулася до Збройних сил України. Капітан ЗСУ, представник 17-го окремого мотопіхотного батальйону Роман Шелеско зазначив, що отримана автівка буде проходити службу в цивільному житті та під час виконання завдань в зоні ООС. Я служив в цій військовій частині 4 роки, з 14-го року по 18-й. На даному етапі, якби, по можливості допомагаю побратимам своїм. Ми провели з ним ремонт, якби, відремонтували, замінили двигун, відремонтували, якби, тормозну систему повністю, замінили всі жидкостя, масла, в мостах, електрику зробили. Тобто на даному етапі автомобіль повністю готовий до виконання бойових завдань.